Вітаю товариство, вітаю студію, вітаю всіх, хто нас бачить. Перш за все, хочу найщиріші вітання сьогоднішнім днем Пресвятої Покрови, днем українського козацтва, днем створення Української повстанської армії, ну і днем захисників України. Влада не є українською. Це є влада малоросів, це є влада, яка виховувалася на совкових традиціях, і відповідно для них є чужі ідеали, зокрема ті, що стосуються боротьби національно-визвольної Української повстанської армії. Звісно, що українське суспільство, зокрема ми, націоналісти, свободівці, протягом всієї української незалежності, проводячи такі марші, спочатку вони були на Західній Україні, зокрема в Галичині, а потім з 5-го року вони вже почали традиційно проводитися в Києві, на центральних вулицях нашої української столиці. Причому, якщо на початках це був якби певний захист, тому що для багатьох це була якась така несподівана тема Української повстанської армії, вітання «Слава Україні! Героям слава!», люди цього ще масово не сприймали. Тоді влада навіть разом з комуністами і з антиукраїнськими промосковськими силами нам перечила. Пізніше, коли ці марші стали більш масовими, влада також ставила палки в колеса, бо влада не була українською за своєю суттю. Я пригадую, як зупиняли автобуси, потім водії мали проблеми, там арешти були, навіть були постійні суди, наприклад, з Київською міською адміністрацією, бо вони вічно забороняли нам проведення тих маршів. То тепер настав вже період, якби наступу, от тому що 3 роки поспіль це вже свято, яке є на офіційному державному рівні як День захисника вітчизни. Але ми, свободівці, завжди говорили про те, що це має бути власне День Української повстанської армії. Бо насправді і наші захисники, які сьогодні на фронті, і ті, які були добровольцями протягом цієї московської української війни, вони ж надихалися власне тими бандерівськими націоналістичними гаслами. І ми марші ці проводимо кожного року і будемо постійно їх проводити, хоч нас там критикують, мовляв, на що ви це робите, а що ковбаса стане дешевшою, як ви ті марші проводите. Так, власне, для того, щоб ковбаса стала дешевшою, для того, щоб ми перемогли в війні з московитами, для того, щоб ми знищили всіх сепаратистів, колаборантів, олігархів, як внутрішнього ворога в Україні, суспільство має бути ідеологічно зовсім по-іншому налаштоване. І для нас, свободівців, які ми, до речі, святкуємо зараз всі дні 30-річчя створення нашої партії, це є ідеологічні перемоги, тому що нам вдалося за тих 30 років вибити значної частини українського суспільства оту совдепію з голови. І сьогодні більшість українців вже дивиться на світ через призму українських окулярів. І, власне, це саме завдяки нашій великій, потужній націоналістичній історії, бандерівському рухові, українській повстанській армії. Тому я вважаю, що День захисника України треба не сепарувати і не якби окремо відділяти від УПА і від Бандери. Вони навпаки мають бути єдиними і святкуватися разом, бо вони є взаємопов'язані. А те, що ви запитували, чому влада так не робить, та тому що для влади, ще раз кажу, це є чуже. Ну, чуже є для Зеленського, для всіх тих малоросів, бариг, для тих всіх представників теперішньої влади, парламенту чи уряду. Для них є чужі питання національних героїв, українських святинь. Вони виховані були на радянських традиціях, для них є радянські герої. Пане Олеже, а якби влада змінила свою думку? Ми чуємо про те, зокрема, що, до прикладу, до наступного року буде 80-та річниця з дня заснування Української повстанської армії, і нібито мають повернути оці статус героя Бандері і Шухевич. Що це приурочать до цієї дати. Можливо, до наступного року влада взагалі вирішить от робити якогось такого типу акції. Ви доєднаєтеся до них? Ну, насправді, народний депутат Свободівка Оксана Савчук, вона ініціювала ухвалення в парламенті цієї постанови про визнання 80-річчя створення УПА наступним роком, роком УПА. І тоді День Української повстанської армії буде відзначатися на загальнонаціональному рівні. Цю ініціативу Оксани Савчук підтримали і інші депутати. Я от бачу, в студії у вас є пан Шараськін. Я знаю, що він також є співавтором цієї постанови, і багато представників, ну, скажімо, інших представників депутатського корпусу. І саме через тиск вулиці, і, до речі, сьогоднішня така масова, більш ніж 10-тисячна акція в Києві, це є певний тиск на депутатів. Бо я знаю, напевно знаю, і точно знаю, що депутати, особливо ті, які ідеологічно є заангажовані, вони бояться вулиці. Вони бояться, коли люди виходять, відстоюють свої позиції, свої права, і таким чином
потрібно тиснути. Треба буде пікетувати український парламент, коли вони будуть розглядати це питання. І все-таки тоді на державному рівні, крок за кроком, але буде відзначатися День УПА. Але ми маємо теж розуміти, що те, що вони виділять гроші з бюджету, це не значить, що вони психологічно будуть вболівати за українську історію і будуть переживати за те, як ми будемо виховувати своїх дітей, в якому дусі. Вихід один тільки. Я не вірю цій владі. Ця влада не здатна щиро і відверто відзначати такі свята. Треба ту владу змінювати, треба змінювати президента, треба робити ротацію в парламенті. І дійсно в Україні мають керувати українці. В Україні мають керувати патріотично налаштовані українці. Так як це є в усіх країнах світу. Національна більшість має задавати тон. І світогляд державний, ідеологія державна, без неї не обійтися. Вони мають відповідати національним святиням і національним ідеалам. А це може робити тільки влада. Влада як державні мужі. Теперішня влада не є державними мужами. Це є люди, які абсолютно не здатні бути лідерами і провідниками української нації.